це мій особисто шостий вже, так? Шостий Artist Cooperation в Луцьку. Я вам скажу, що не вдалося мене зробити, особисто мене зробити. Що ми за 6 років моєї тут роботи не дуже сильно розкрутили спонсоринг як механізм, спонсоринг культури. І якщо навіть в Рівному спонсоринг існує, в Тернополі існує, ну вже не кажу про Київ чи Львів, в Луцьку це якось така, такий інвалідний варіант. Я думаю, що, що треба про це публічно сказати, що треба поставити, чи взагалі в Луцьку потрібна висока культура. Чи, чи може не будемо цього робити? Хай люди до вас до медіа пишуть, телефонують, так? Попитайте у людей, чи їм взагалі потрібно. Доброго дня, а дозвольте вас запитатися, як часто ви ходите в театр чи, можливо, на концерти різні? Добрий день. Ні, дуже рідко. А чому? Ну, я знаю, не вистачає часу, то не вистачає грошей. Ну, зважаючи, що малі діти, то не дуже часто, хотілося б частіше, але... Поки що так. Да. А до того, як були малі діти? Ну, старалися часто. Зараз ляльковий театр, в принципі, часто. Ну, ходжу на виставки, на художні, в театр деколи, ну, звичайно, досить рідко. А може, чому? Напевно, часу не вистачає, напевно, не вистачає розуміння, що треба десь зупинитися в якийсь момент. Все так от повсякденність. Ми, власне, чому питаємося, бо джаз-фестиваль у нас має бути п'ятницю-суботу, і організатори, наприклад, нарікають, що дуже мало людей приходять, і людям не потрібна висока культура. То, власне, ми питаємося... Ні, дуже, дуже треба, і я знаю про цей фестиваль, і надіюся, що я туди потраплю, тому що музика такого рангу – рідкість в Луцьку, зокрема. І, в принципі, треба слухати, треба якось дійсно себе наповнювати таким. Обов'язково треба слухати, я так закликаю всіх лучан прийти на той фестиваль.